Об'єднані сили проводять перевірки бойової готовності авіації. Кажуть, отримали інформацію про ймовірні загрози на приморському напрямку. Відео одного з таких тестувань оприлюднили загалу. Бійці авіації переконують, що у разі загрози з моря готові оперативно і точно дати відсіч. Зауважу, Російська Федерація перекинула в акваторію Азовського моря близько 40 бойових катерів. Повідомив про це представник Головного управління української розвідки Вадим Скібіцький.